маленьке буде прохання на початку там представитись і сказати, що я така, і не заперечую, що вони йдуть знімати. А якщо заперечує? Прям як на допиті в німецькій поліції. Мене звати Михайлина Скорик-Шкарівська, я є заступницею Бучанського міського голови, також є депутаткою Ірпінської міської ради. І навіть вся моя спочатку громадська активність, а потім політична діяльність була пов'язана саме з тим, що в маленькому місті робити зміни простіше, тому що вони залежать від невеликої кількості людей. Да, Іночка? Що сталося? Хвилинку. Я тебе на гучний зв'язок вивезу. Да. В листі ви казали написати ІАО, а якось по-другому? Та пиши, що хочеш. Вже все одно, пиши діалог. Да. Ти зараз листи ти мені листи на завтра пишеш? Ну, на завтра, що це вийшло на англійську. Скажи, будь ласка, а у нас з'явилися ще значки чи ні? З'явилося. Та ти що, я зараз до тебе знов по них прийду. Да. Боже, які вони красиві. Все, поїхали. Якщо ми подивимося на всі деокуповані міста, всі міста, які пережили окупацію Київської області, там немає жодного керівника жінки. Запит є на міцного господарника, і от дуже чіткі стереотипні образи, що якщо міцний господарник – це чоловік, якщо жінка – вона берегиня. По Ambulance домовилися і отримали запрошення в Сполучені Штати. Брок обіцяв для мера. Я думаю, що добре. По фінансуванню ми домовилися, що ми конкретизуємо потреби по школі, по інтер'єру і по... бо ми не встигаємо, нам не вистачає на повну обшивку. Дуже стрімко розвивався початок війни, досі не віриться. Це дійсно не вкладається в голові. Тут все, от зараз тут, де ми їдемо, все було забите ворожою технікою і заставлено розстріляними машинами, з яких виймали тіла. Хоча нічого немає, але в пам'яті воно все ще тут стоїть. У нас 7 поховання робив Сергій і 8 волонтерів. Інсгумацію доправили до моргів. А потім шукали по моргах, хто наш. Важкий процес насправді. Кожен знає когось з цих загиблих, це лякає, і місто реально застигло, воно не рухалося. Буча стала світовим символом трагедії і того звірства росіян, і злочинів росіян, які вони вчиняють проти цивільного населення. Ми зараз зайдемо в галерею, і в цій галереї якраз побачимо виставку фотографій, ті руйнування і ті втрати, які були. Це, власне, те, що ми робили. Тобто ці тіла, які були ексгумовані з братської могили, ми перепоховували, ідентифіковували. І саме з братської могили у нас досі є багато невпізнаних, які потребують подальшої ідентифікації. Але зрозуміло, що людям, які тут живуть, не хочеться жити в місті трагедії. Ми хочемо, щоб Буча стала символом відродження і тої моделі нової України, яку ми потім будемо впроваджувати по всіх українських містах. І кожна людина, кожен житель приходить в цю лікарню лише за порадами профілактичними. І поменше хвороби, і поменше роботи нашим медикам. This is the symbol of our city, and this is the symbol of our community. Для відновлення міста потрібні кошти, і те, над чим ми зараз працюємо, це відновити бізнес. Подивіться, це один з найбільших ресторанів, великий ресторанний комплекс, будувався перед Новим роком. Стосовно програми відновлення з руйнуваннями, тут, на жаль, в нашій країні все дуже повільно. Здебільшого відновлюють самі і працюють місцеві програми або гуманітарні фонди. Олегу, розкажіть, скільки у вас уже людей працює зараз? Ми збільшили кількість? Більше 30. Більше 30? До сотні не дійшли. Відповідно, за прошлий місяць, 8 місяць, це 55 будинків зроблено, а в
В цьому місяці короткий звіт за півмісяця, 15 днів, вже 38. Це Ми цього довго чекали. так. І одна з програм, яка закінчена була, ми дооформили документи на квартири тим учасникам АТО, родинам учасників АТО, які стояли на квартирній черзі, і сьогодні вручили ключі від будинків. Починаємо. Звичайно, Тенгіз Ланський. Це представник своєї родича Тенгіза, який загинув. Окремі оплески. Ви тепер знаєте, що ваш сусід родич героя. Квартира номер 6. Наталія Іванівна Дубчак, 61 квартира. Дочка загиблого воїна АТО зараз отримала квартиру. Там є родини, які втратили житло, будинки їхні зазнали руйнувань. Відповідно, ми розуміємо, що і квартири, і ці сертифікати на 5 тисяч гривень – це реальна допомога. Якою би важкою не була втрата кожного з нас, ми повинні відшукати в собі сили і жити далі. Пам'ятати кожного рідного, кожного загиблого, кожного нашого героя, а при цьому жити далі. Тож вічна пам'ять нашим героям і слава Україні! Героям слава! Ну, от моя формула полягає в тому, що кожен для перемоги робить те, що може. Туди сюди, не став, відштовхнувся далеко. Якщо ти розумієш, що ти робиш те, що можеш для країни, для перемоги, для фронту, для життєзабезпечення, значить ти виконав свою місію станом на зараз.